Вітаю вас в ефірі суботній випуск «Часу». У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги підготували для вас наступні матеріали. Районна сесія. Ухвалені рішення. Досі без вироку. Розгляд справи. Змінити на краще. Проблеми турбують. Презентація проекту «Голос жінки має силу». Відпочинок для дітей. Літній табір. За минулу добу у зоні проведення АТО бойовики 35 разів відкривали вогонь по українським силам. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. У результаті обстрілу загинув один український військовий, ще троє були поранені. По наших стріляли із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. 15 разів українським військовим довелося відкривати вогонь у відповідь. Інститут масової інформації зафіксував 122 порушення свободи слова на підконтрольній території України за першу половину 2017-го. Про це свідчать результати моніторингу. Водночас, якщо рахувати порушення і на непідконтрольних територіях Донбасу та Криму, то їхня кількість становитиме 132. Натомість відзначають, що на окупованих територіях практично не залишилося журналістів і медіа як таких. Усі незалежні ЗМІ там були винищені ще у 2014-му. Тому кількість порушень тут слід розглядати тільки в контексті того, що на окупованих територіях свобода слова відсутня в принципі. У США пропонують виділити 410 мільйонів на військову допомогу Україні. Про це повідомляє посольство України в США. Законопроект, зокрема, передбачає фінансування на оборонні цілі за програмою «Міжнародне військове фінансування» на рівні не меншому поточного бюджетного року. А також законодавчу можливість для виділення у разі необхідності коштів для надання Україні додаткових кредитних гарантій. Як завжди, не обійшлось без суперечок. У Виноградові районні депутати зібрались на позачергову сесію, аби вирішити низку важливих для району питань. Зокрема, внесли зміни до бюджету, кошти виділили на освіту та медицину, а також на ремонт доріг. Більше про хід засідання у наступному сюжеті моєї колеги. Головне питання порядку денного – внесення змін до бюджету. Саме для того, аби розподілити кошти для вирішення нагальних проблем району, і зібрались депутати на позачерговій сесії Виноградівської районної ради. Компенсація на вивезення твердих побутових відходів за межі району. Це ми роздали, направили кошти на сільським радам, на сільські ради. Також у них заборгованість по заробітних платах, по відділу охорони здоров'я, по райлікарні. У нас закінчились кошти на пільгові медикаменти, на медикаменти. Тобто ми зобов'язані були оперативно спрямувати кошти на ці цілі. Під час обговорень не обійшлось без суперечок, адже не всі були задоволені розподілом коштів. Переважно це стосувалось освітньої галузі. Та врешті-решт депутати порозумілись. Кошти районні обранці виділили на капремонт окремих об'єктів соціальної сфери та на відновлення найпроблемніших ділянок доріг. У нас потреби в освіті десь 260 мільйонів. Ну, звичайно, що всі задоволені бути не можуть. Ми задовольняємо, в першу чергу, нагальні потреби, де у нас там аварійність є. Зараз будуть за ці кошти проведені поточні ремонти та капітальні. Це Букове, Королево, Теково, Підвиноградів і Фанчиково. Поточні ремонти, ямкові, так, і де є ці проекти, там буде капітальний ремонт. Ще одна проблема, яка турбує жителів району – величезні затори великовантажного транспорту при під'їзді до КПП «Дякове». У нас нагромаджуються фури на під'їзді до цього КПП. І ця черга формується в селі, в межах населеного пункту. І там, ну, ви розумієте, коли кілька годин чи навіть діб стоять машини, у вас під двором ні виїхати, ні заїхати, ні на вулицю, ні діти не можуть вийти. Тобто там існує проблема. Під час виїзної комісії спеціалісти «Рукавтодору» та представники Нацполіції запропонували схему, яка тимчасово вирішить питання. Вони просять затвердити це на сесії районної ради. Ця схема просто передбачає місце відстою перед селом Ботар і відповідно розставлення відповідних знаків для того, щоб ці легковантажні автомобілі рухалися в тому напрямку, якому було запропоновано цією комісією виїзної. Також під час засідання затвердили статут Королівської селищної лікарні.
На Закарпатті починається газифікація Рахівського району. Про це заявив голова ОДА Геннадій Москаль. Львівська філія «Укргазвидобування» вже почала прокладати газопровід від селища Солотвино Тячівського району до села Біла Церква Рахівського району. Нагадаємо, що на околиці Білої Церкви газовики знайшли свердловину номер 15 із дебітом понад 50 тисяч кубометрів газу на добу. Розмови про необхідність газифікації сусідніх населених пунктів почалися кілька років тому і тільки у 16-му році почали діяти. У січні 2017-го побудований газопровід запустили. Зараз видобутий газ подається до 2 9-поверхівок та 4 5-поверхівок. Солотвина таким чином селище повністю газифіковане. Наступний етап – прокладання підвідного газопроводу довжиною більше ніж 4,5 кілометра до Білої Церкви. Це дасть можливість почати забезпечення Рахівського району блакитним паливом власного видобутку. Цьогоріч на Закарпатті відкрили вже 77 справ про корупцію. Суди прийняли рішення по 28 адміністративних протоколах. Загальна сума штрафів становить 63 750 гривень. До списку корупціонерів потрапили судді, працівники митниці, депутати, представники інших органів влади. На цьому тижні Закарпатська 128-ма гірсько-піхотна бригада відсвяткувала своє 95-річчя. Офіційною датою її заснування вважається 12 липня 1922 року. Це універсальна бригада, адже може виконувати завдання у гірській та рівнинній місцевостях, навіть у воді. Це бійці, які брали участь у найгарячіших точках Сходу. Про них моя колега далі. Бійці 128-ї бригади на Сході пройшли ледь не усі кола пекла. Станиця Луганська, Авдіївка, Опетне, Шахта Бутівка, Піски, Дебальцево. Сьогодні вони під Горлівкою. І з початку війни наші вояки мужньо стоять за суверенітет України. Щодня чатують ворога і втримують свої позиції. Постійно в наблюденні. Вони наблюдають, ми наблюдаємо. Обично буває таке, що вони хочуть підлізти, але ми не даємо. Ми їх на крайній момент вже ведемо, коли вони будуть до нас підлізати. Там метрів 500-600. Ну, бувають такі моменти, вони їх є лазейки, де вони можуть підлізти, там метрів 350. При цьому вони спокійні і майже холоднокровно говорять про чергові бойові загострення. Бійці звикли до численних обстрілів, які частенько і їх не оминають. Загострення? Бо є загострення. Але обійти наших вояків 128-ї бригади не так вже й легко. У них свої методи заплутати ворога. Закарпатський діалект, як ніколи, допомагає нашим військовим. У той час, як ворожі б'ють на сполох, що у лавах України з'явилися іноземні війська. Я окор мит туда мен мундан некет. Мит фугум чинали. Я на найгера вийде на тото, найвийде на тапік і повісти, що чинити. Вони не казали, що це якийсь іноземний легіон. А ще тоді були форми з різними флажками, коли то взагалі іноземний легіон. А так вони про нас його говорили. І по своєму телебаченню сіребрському. Тут при ним стояв якийсь іноземний легіон, що говорить не по-нашому. Єдине, не хочеться згадувати прикрі моменти, а таких було удосталь. Та вони знають, за що воюють і за яке майбутнє. Борються за свободу країни, щоб ціла сохранності країна була і щоб мінялася з кожним роком. Як природа міняється, все міняє і ми маємо мінятися. Я сподіваюся, кожен із нас буде думати за державу. Я офіцер війни і саме нам, бойовим офіцерам, закінчувати цю війну, бо хто як не ми. Цими днями Закарпатська 128-ма гірсько-піхотна бригада відзначає ювілей – 95 років із дня заснування. Зі Сходу вони шлють вітання своїм друзям та близьким до рідного Закарпаття. За ці роки, хоча я не такий старий, але я впевнився повністю в цьому. І все, що я маю, все, що я здобув на Україні. Тобто я не шукав легких шляхів, говорю одразу, але воно було результативне. Ну і на завершення скажу словами нашого Тараса Григоровича, як він казав, любіть Україну в останню тяжку минуту, любіть. Хотів би передати вітання всьому Закарпаттю від бригади. З нагоди 95-ї річниці дуже багато нас пов'язує з цим краєм. Недаремно бригада носить назву почесне найменування «Закарпатська». У свято не звикли говорити про сумне, але ми не можемо не згадати тих, кого з нами вже немає. Тих, без кого цього свята не могло б і бути. І з часу війну загинув не один боєць 128-ї бригади.
А нещодавно ми знову зазнали втрат. Від кулі снайпера загинув берегівчанин Володимир Бричак. Чи не щодня у випусках новин ми висвітлюємо інформацію про страшні смертельні ДТП. Статистика просто вражає. За останні кілька днів на Закарпатті трапилися 4 автопригоди, у яких загинули щонайменше 7 людей. Остання катастрофа із летальними наслідками сталася сьогодні вночі у Тячівському Солотвині. Водій «Мерседеса», 31-річний житель села Глибокий Потік, їхав на великій швидкості, не впорався із керуванням та злетів у кювет. Далі машину пронесло більше півсотні метрів, і вона перекинулася на дах. Кермувальник та 24-річний пасажир загинули на місці. Ще 2 пасажири віком 18 та 27 років наразі перебувають у лікарні. Стан молодшого хлопця критичний. Усі потерпілі – жителі сіл Глибокий Потік і Нижня Апша Тячівського району. За попередньою інформацією, водій та пасажири іномарки перебували у стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом поліція вже розпочала кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. А також патрульні переконливо просять водіїв бути уважними, не вживати за кермом і усвідомлювати, що така безвідповідальність може стати причиною чергової смерті на дорозі. І продовжуючи цю тему, минув рік від жахливої аварії на Виноградівщині. Тоді під колесами авто загинули хлопець та дівчина, а винуватець ДТП так і не засуджений. На черговому судовому засіданні знову вирок не винесли, а через певні обставини розгляд справи знову відклали. Про причини такого рішення знає моя колега Світлана Комлєва. Далі її слово. Такою Івету назавжди запам'ятають рідні та друзі. Відкритою, щирою та усміхненою. 19-річна дівчина загинула у серпні 2016-го під колесами авто разом зі своїм другом. Вони повертали зі святкування Дня села, коли їх збив автомобіль. Вже рік тривають судові засідання, а винуватець ДТП досі не покараний. Рідні кажуть, справу навмисно затягують. Тягнуть, дотягнуть спеціально. Це така легка би була їм судом, аби вже рішили, аби не тягли нас. Батьки і так страдають. Кожний день страдають, коли стануть. Бо їм вже не добре. Вони вже не ціль, не сенс жити. Більше десятка судових засідань, а вироку досі нема. Єдине, чого хочуть рідні, аби винний отримав справедливе покарання за вчинення. Кожного день ходять на кладбище, нічого вже їм не осталося. Лише туди ходити. Люди переживають, як мама переживає. Кожний день стає, дитина не є. Одна з причин, чому засідання знову перенесли, – відсутність перекладача для обвинувачуваного. Хоч як можна було переконатись на суді, розмовляє українською він дуже добре. А українську мову не вчив? Та там, ну, навчили, а там не так. Коротше. Суддя не вправі проводити розгляд без перекладача, тому що то буде порушення права на захист даного обвинувачення. Він говорить нормально, він закінчив Виноградівський коледж, захищав диплом, так що має базову вищу освіту, отримував посвідчення водія, здавав екзамен. Це просто йде маніпуляція тим, що він є етнічний угорець, цим користується сторона захисту, затягуючи процес. Суд продовжив термін тримання горе-водія під вартою ще на 50 днів, тож рідні сподіваються, вже через 2 місяці нарешті почують обвинувальний вирок. Каратимуть. За необмежений доступ до заборонених російських ресурсів на інтернет-провайдерів будуть накладатися штрафи у розмірі 1% від доходу за рік. Про це йдеться в законопроекті з протидії загрозам національній безпеці в інформаційній сфері. Якщо провайдер після першого штрафу буде помічений за порушенням повторно, розмір збільшиться до 5% прибутку за весь минулий календарний рік. Також йдеться про те, що провайдери мусять закупити спеціалізоване обладнання для блокування сайтів і контролю трафіку. Нагадаємо, 16 травня 2017 року президент Петро Порошенко підписав указ, яким ввів у дію рішення РНБО про оновлення списку санкцій проти низки російських компаній, серед яких соцмережі ВКонтакті, Однокласники та компанія Яндекс. Фейкові платіжки від «Закарпатгазу». Нові деталі справи. Група шахраїв, які готували несправжні квитанції боржникам компанії «Закарпатгазбуд», діяла в Мукачеві, Ужгороді та Виноградові. Одному із правопорушників, 33-річному жителю Виноградова, слідчі вже оголосили про підозру та довели 25 епізодів шахрайства. Про це кажуть у Головному управлінні Національної поліції у Закарпатській області. Карається таке порушення з позбавленням волі на строк від 5 до 12 років із конфіскацією майна.
майна. Нагадуємо, що протягом травня-червня цього року окремим споживачам природнього газу, які користуються послугами «Закарпатгазбуд», почали надходити фейкові листи-платіжки, де шахраї просили терміново сплатити борги. Середня номінальна зарплата на Закарпатті у травні збільшилася на майже 8,5% і відрівнювала 6171 гривні. Про це повідомляють в Головному управлінні статистики. Найбільшою була заробітна плата у працівників підприємств складського господарства та допоміжної діяльності у сфері транспорту, організації фінансової та страхової діяльності, підприємств лісового господарства та лісозаготівель, установ державного управління і оборони, обов'язкового соціального страхування підприємств із виробництва електричного устаткування, автотранспортних засобів, причепів і напівпричепів. Підняти закупівельну ціну на молоко та повернути у власність держави газорозподільні мережі вимагає від прем'єр-міністра Володимира Гройсмана лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко. Про проблеми, які насправді турбують українців у селах, детальніше у сюжеті далі. Лідер Радикальної партії Олег Ляшко розповів, що минулого тижня відвідав ряд областей. Каже, люди збентежені, що ціни на молоко зростають, а корів масово вирізають. Я хочу, щоб ви як прем'єр-міністр повідомили, яка урядова політика спрямована на відновлення поголів'я великої рогатої худоби в Україні. Після Гітлера корів було більше, ніж сьогодні в Україні. У 47-му році 2 мільйони корів, сьогодні 1 800. Більше того, дотації від уряду не доходять до фермерів. Кошти отримують латифундисти. Я хочу, щоб ви розказали українським селянам, що ви зробите для того, щоб була нормальна ціна на молоко, і що ви робите для того, щоб відродити корів у селі. Скоро діти наші корів будуть, як динозаври в музеях, скелети дивитися. Коли в українському селі появиться, відновиться українська чорноряба корова, чи будь-яка інша корова. Також народний депутат нагадав голові уряду про вимогу Радикальної партії повернути газорозподільні мережі у власність держави. Олігархи Фірташ, Льовочкін і Бойко користуються безплатно газорозподільчими мережами, побудовані за державний рахунок, за рахунок коштів українських людей по селах. Безплатно їм уряд Азарова передав, і сьогодні при вашому уряді вони продовжують цими мережами користуватися безплатно, а українці платять мільярди на фінансування олігархів. Коли уряд Гройсмана поверне в державне управління газорозподільчі мережі, і щоб доходи від їх експлуатації йшли до бюджету і працювали на українців, а не на олігархів. На Іршавщині через спалах африканської чуми відстріляють диких свиней. Це вирішили на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Іршавської РДА. Ліквідовуватимуть їх в урочищі Клоубук Білківського лісництва Довжанського лісомисливського господарства. Саме там два тижні тому місцеві пастухи знайшли труп дикої свині. Після її розтину і виявили ДНК цього вірусу. Знищать тварин уже найближчим часом на підвідомчій території лісництва в епізоотичному осередку. І на цьому не все. З'явилася інформація, що на Міжгірщині також виявили труп дикого кабана, зараженого африканською чумою. Про це повідомили в прес-центрі Державної служби з питань безпеки харчових продуктів і захисту споживачів. Діагноз АЧС підтверджений лабораторними дослідженнями. В Ужгороді відбулася презентація проекту «Голос жінки має силу». Це програма із відновлення миру і діалогу для жінок-переселенок. Закарпаття стало п'ятим регіоном серед учасників України. Організатори розповіли про мету заходу моїм колегам, тому більше інформації за мить. «Голос жінки має силу». Саме під такою назвою проект презентували в Ужгороді. Він стартував у рамках програми по відновленню миру і діалогу для внутрішньо переміщених жінок. І одним із елементів, який ми хочемо, вооружить, извините за негативну коннотацію, наших учасників – це блогерство. Мета проекту – посилення професіоналізму лідерів громадських організацій в онлайн-правозахисті, блогерстві, участі жінок у вирішенні конфліктних питань на місцях. Жінки братимуть участь у різноманітних тренінгах. Вже навчалися, як стати блогером, техніці вирішення конфліктів. Крім того, чекають учасників і тренінги про те, як відкрити інноваційний бізнес онлайн. Жінки-переселенки кажуть, це питання дуже актуальне. По суті, все сводиться к постоянному фінансовому істочнику доходу для житті. Кожна сім'я переселенців повинна зарабатувати вдвоє більше, ніж місцевих жителів, учитывая те, що вони снімають, орендують жилье. Обращалось доволі багато людей неоднократно.
большая категория людей, которая приходит за гуманитарной помощью. Они ее ждут. Это, знаете, такие потребительские настроения. До програми залучили організації в 5 регіонах – Донецький, Луганський, Кіровоградський та Дніпропетровський. Закарпаття стало 5-м. І не дарма, адже з окупованої території до області переселилися майже 5 тисяч осіб, а 70% переселенців – це жінки. Це проблема житла, яка, на жаль, не вирішена на рівні державному. І все те, що робиться, воно робиться особисто людьми, тобто люди самі вирішують свої житлові проблеми. Це проблема працевлаштування. І правильно ви кажете, що всі ті грантові програми по відкриттю власного бізнесу або там якоїсь маленької справи, вони дуже більше йдуть туди, де більша кількість людей. Головний же акцент проекту – виконання приписів ООН. Стати ж учасником програми може кожен охочий. У селі Лалово Мукачівського району завершує роботу літній табір, у якому більше тижня відпочивали понад 200 дітей майже з усіх куточків Закарпаття. Займатися із ними приїхали волонтери із США. Останній день у таборі проводив із дітлахами Євгеній Пасічник, який розкаже більше. Християнський табір з поглибленим вивченням англійської мови на території Лалівської ЗОЖ завершує свою роботу. Працював він тут майже впродовж тижня. Займатися з дітьми завітали гості зі Сполучених Штатів Америки. Приїхати сюди для нас справжнє щастя. Тут неймовірна енергетика дітей. Вони веселі та активні, дуже енергійні. Ми навчали їх не тільки англійської мови, а ще безліч занять з ними проводили. Рукоділля, спорт, уроки Біблії. Ми навчили їх багато пісень співати англійською. Українські діти не дуже відрізняються від американських. Вони так само щирі, привітні та чудові. Мені здається, вони дуже люблять співати, і ми співаємо з різними рухами. Вони дуже люблять спорт. А в нас був водяний день, і вони шариками з водою гралися. Вони дуже рукоділля, гарні уроки роблять. Їм дуже подобається спілкуватися з американцями. Тут дітлахи граються в активні ігри, співають, танцюють, займаються хендмейдом та мають ще безліч цікавих занять. Тут не вчать нічому поганому. Тут вчать лише доброму, світлому і розумному. Діти танцюють, співають, веселяться, але разом із тим і поглиблюють свої знання з такого предмету, як англійська мова. Всі діти захоплені відпочинком та атмосферою, яка тут панує. Розповідають, що розлучатися з тими, з ким познайомилися у таборі, буде важко. Ми дуже багато співаємо, танцюємо, маємо біблійні уроки. Дуже цікаво, дуже сподобалося. Дуже класні ігри, дуже добрі лідери, з якими можна добре поговорити. Мені дуже сподобався цей табір. Я тут багато навчилася англійської мови. Не менше за дітей тішаться і їхні родини, які приїхали побачити, чим займаються юнаки у літньому таборі. Кажуть, раді, що їх дітлахи мають таку чудову нагоду відпочити. Побачили ту доброту, яку принесли наші американські друзі для наших дітей. Звичайно, що дуже прекрасно, що є такі люди. Це американці, які приїхали сьогодні. Практично ми закінчуємо наш третій річний табір, і вони за рахунок свій утримують і харчування, і розваги, і подаруночки. Дуже прикро, що у нас немає в Україні, у нашому, ну я б хотів сказати, в районі, навіть коштів для того, щоб відпочивали діти-сироти, тобто пільгові категорії. Цей табір відрізняється все ж таки подачею. Ми побачили сьогодні, як за буквально за 10 днів діти об'єдналися. Вони створили 6 таких своїх таборів з своїми гімнами, з своєю назвою. На завершення Лалівський ЗОШ американські волонтери вручили цінні подарунки. А саме 2 проектори, 2 ноутбуки, фотоапарат та 88 електронних книг. Обіцяють, що повертатимуться на Закарпаття ще не один раз. Таким повідомленням завершує суботній випуск новин. А що на вас чекає в інформаційній підсумковій програмі «7 днів» дізнаєтеся із анонсу. Життя незрячих – проблема суспільства. Боротьба за землю – роздерибанили. На цьому у мене все. Гарних вам вихідних та тільки приємного настрою. У студії для вас працювала Олександра Балух. Бувайте!